Пані Христина – пенсіонерка, вчитель за фахом і живе у багатоповерхівці. Каже, їй пощастило, усі квитанції сплачує онуки, вона насправді не знає точної вартості комунальних послуг. Однак жінка каже, що навіть при наявності лічильника комуналка сьогодні обходиться недешево. Це не покращує наше життя. Якщо дуже стрімко зростають тарифи, значить це як бідність для нас, тому що більше треба заплатити, менше стається на продукти, менше стається на лікарство. І то нас везе до бідності. Я так рахую, моя думка така. Її сусідка поверхом нижче, пані Ольга, ще не пенсіонерка. Як справжня господиня, порається на кухні, при цьому користується усіма так званими благами цивілізації. Згодом, звичайно, приходять рахунки, які змушена сплатити, не дивлячись на кілька значні цифри. Газ дуже дорого. Новину про підняття у Хусті ціни на воду та каналізацію з 1 лютого жінки сприйняли не дуже схвально, хоча обидві стараються економити. Я не дуже много платила за воду, бо мами буш у селі, а той чоловік один, та я виїжджаю, та вони дуже много платили за воду. Ну, піднімуть, та не дуже добре, особливо для пенсіонерів, та я теж ще пенсії не маю. Я думаю, що я погано, щоб піднімати воду, ціну. Що дасть дорого, тому що, як вам казати, для пенсіонерів так і дуже дорого. Ну і тепер люди тут невеликі зарплати одержують, я маю на увазі в Хусті. Хіба десь молодь, що піде за границю, там щось заробить, а звідти привезе, та тут мало може сплачувати. А так тут я не знаю точно, що вам казати. Власне, підвищені тарифи на комуналку для наших громадян не новина. Рекорди б'є ціна на газ, яку востаннє підвищували восени минулого року. З 1 січня нового року подорожчала і електроенергія, а для хустян відтепер ще й вода. Я за воду не знаю, за електрику знаю, що піднімає, бо вся вода в нас наша. Як вода в нас у колодязі, та ще поки що не просять грошей за нього. У мене 1400 пенсія, та що казати, якби жила в комунальці, то я б ще не оплачувала йдучи. Високі тарифи, а що робити? Це болюче питання для всіх зараз громадян, ви знаєте. Наші мінімальні зарплати, пенсії не дозволяють навіть прожити нема за ту зарплату. Не тільки вода, все дороге, все абсолютно дороге. Дуже погано. Ну, що казати, грошей не маємо, звідки платити? Я вже нічому не чудуюся. Ми так і чекаємо, як місяць починається, обов'язково щось подорожає. Як бачимо, люди незадоволені тим, що відбувається. У Хуській міській раді пояснили, рішення коригувати тарифи на послуги водопостачання та водовідведення виконком ухвалив не просто так, а у зв'язку з підвищенням вартості електроенергії, паливно-мастильних матеріалів та збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Заступник міського голови додає, що підняття ціни спровокувало і ряд інших причин. Подорожчання електроенергії на 30 копійок і подорожчання деяких податків, які сплачує водоканал, а саме спецводокористування і плата за надру. Якщо в цифрах за перший і другий квартал 2017 року водоканал сплатив 31 тисячу за спецводокористування, це за підняту воду із надра, а вже у четвертому кварталі він сплатив 131. Тобто є суттєвий розрив зараз у 100 тисяч, яке не покривалося тариф. Податок на надра також не дешевий, каже Роман Щербан, і теж наводить цифри. Плата за землю у діючому тарифі була закладена на рівні 36 тисяч, а за перше півріччя, тобто за четвертий квартал 2018-го вже сплачував 138 із своїх власних зекономлених коштів. Тобто теж розрив майже 100 тисяч. І саме більше на споживання електроенергії в цьому розриві, що з 1 січня теж для водоканалів електроенергія здорожчала на 30 копійок, то в їхніх потужностях це виражалося у 33 тисячі гривень. Тобто на цих всіх щомісячно. Так, з 1 лютого ціна для населення за воду та каналізацію з близько 22 гривень зросла до майже 30. І вже у березні у платіжках з'являться нові вищі тарифи оплати за послуги місцевого водоканалу. Навіть із цим підвищенням на даному етапі все рівно є у нас частка по 100 тисяч щомісячно для компенсації різниці в тарифу, щоб компенсувати водоканалу за електроенергію. Це цільова йде субвенція, яка переховується зразу за електроенергію. Щоб не класти на абонентів, і ще, якщо в грошовому еквіваленті, якщо б міська рада не давала ці 100 тисяч, значить кожен абонент на кожному кубіку вода ще була дорожча на 3 гривні. Щоб трошки допомогти пенсіонерам, міський голова прийняв рішення цей рік так само дотатувати, щоб зняти цю напругу.
У Хуському виробничому управлінні водопровіду каналізаційного господарства також прокоментували майбутні зміни у квитанціях і те, з чим це пов'язано. Ну що там входить? Там входять затрати на електроенергію, на зарплату працівникам, на сплату податків, на матеріали, на паливо. У нас всі загальні фактично статті, які йдуть на затрати. Тепер із 1 січня у нас подорожала електрика. На 26 копійок за кіловатну для нас, то серйозна сума, то більше 50 тисяч на місяць. Ми платили 300 тисяч, тепер будемо платити 350. Потім піднялися стандарти по зарплаті. Економіст водоканалу назвала ті ж причини, що й у міській раді. При цьому зазначила, що це вимушений крок. Ми підняли тепер з 1 лютого на 29 копійок, 29 гривнів 62 копійки. Но на то були причини. Ми всі ходимо в кафе і п'ємо каву. Сама дешева кава 12 гривень, правда? Ото така маленька філіжанка. А куб води тепер тут 1000 літрів, які треба підняти з води, направити в мережу і підняти по поверхах. Ото буде 16 гривень 52 копійки. Ну я рахую, що то небагато. Для цього востаннє мінялися тарифи на воду весною минулого року. Тепер іще одна така проблема у нас, наприклад, що у нас підприємства не працюють. Я дуже великий стаж маю, я колись так робила, коли всі підприємства працювали, і вони багато брали води, і в них тариф був інакший. А тепер у нас 85% всього споживання – то є населення. Тобто 15% – то є ті маленькі підприємці, підприємства, які ще роблять, вони ніколи не перекриють нам.